Співробітники кримінальної поліції Ужгородщини отримали оперативну інформацію про причетність 24-річної місцевої жительки до продажу наркотиків. 21 липня правоохоронці затримали жінку на гарячому, одразу після передачі наркотиків своєму клієнту у під'їзді одного з багатоквартирних будинків Ужгорода, де фактично проживає підозрювана. Одразу після цього за місцем її проживання та в помешканні її можливого спільника слідчі провели обшуки, вилучили наркотики та гроші. А саму фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і, відповідно, поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Її дії в поліції кваліфікували за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про збут наркотиків, і, відповідно, до санкцій цієї статті їй загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.